І так, друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу протестувати нову форму. Це вже наша форма. Хіміксиленовській годівниці, дно та дах. Це в нас буде на 8-рамковий хіміксилен. Дно буде з прорізю, подібне оригіналу, годівниця подібна оригіналу, дах також під оригінал. Звичайно, якісь корективи свої добавимо, так як я з вами спілкуюся, ви мені підказуєте, як то краще зробити. Тому є мінуси в хіміксиленах, які ви мені говорите, щоб я то виправив. Я стараюся то виправити. Тому покажу, в принципі, ми зрівняємо на кожному відео. Тобто сьогодні буде йти зараз мова саме про годівницю 8-рамкову, яку я зараз заляю. Покажу, яка вона є. Зрівняємо з оригіналом. Ну, в принципі, якось так. Переглянемо, що там і як там. Так само наступне відео вже у нас буде про дно, потім у нас буде про дах. Можливо, разом з'єднаємо, побачимо, як воно буде. Зараз ми тестуємо ще одну форму. Це на відправку. Там все класно, все заливається. Тому переходимо до форми ближче, подивимося, що там і як. Так, друзі, форма на відправку вже відлита. Ось такий вигляд має, просто бомба. А зараз ми працюємо на годівницею. Вже все позмащував, також ось позмащував. Все, як має бути. В принципі, пройшовся по два рази. Побачу, можливо, цього вистачить. Так само метал. Цей самий підстроївся під цю форму. Трішки там підставку поставив. Ну, для тесту буде бомба. Тому зараз буду тестувати, залиємо, подивимося, що скільки все піде, як воно буде. Ну, в принципі, що скільки піде, то вже буде підняти пізніше, але як воно буде виглядати, хоча б візуально ми зрозуміємо, що воно і як воно. Так що ж, заливаю та провіряємо, як воно буде. Так само ось така верхня деталь. І наш виход для пчілок. Так що якось так, заливаємо. Так, друзі, забув камеру зафіксувати, тому буду робити це все одною рукою. Так, заливаємо основний центр. Також боківню. І стараємося пролити по цих ручках, бо тут буде завоздушеність. Тому стараємося по максимуму пройтися. Як воно є насправді. Так, вичищаю відерце. Закрили. Тепер через хвилин 15 дивимося, що у нас з того вийде. Тому якось так, ставимо таймер. І так, друзі, пробуємо відкривати. Ось, з рами саме зняв. Зараз будемо дивитися, що до нас вийшло. Я думаю, що там все добре. Але ж, все ж таки, є цікаво. Добре, зараз телефон закріплю, бо однією рукою незручно. І так, друзі, ось така вийшла наша годівниця. Ось такий, яку я хотів, в принципі, так воно і вийшло. Вихід у нас бджілок буде саме ось тут. Він йде на конус як і звідти, так і звідси йде на конус. В принципі, невеличкий наклончик є, бджілки буде легше підніматися. І тут, в принципі, така поверхність не глянцева. Тобто бджілки будуть підніматися і опускатися класно. Звідси у нас буде кластися від цього буртика. І до самого низу сітка або акріл прозорий, який був в хіміксилені. Але багато хто відмовлявся від них, так як сам акріл вигинало, крутило і, в принципі, бджоли виходили. Я зробив ось такий бортик, як бачите, з однієї сторони і з другої сторони, щоб можна було цю самий пластик прикрутити його тут. Можливо, ще і тут зроблю якийсь такий по центру щось. І, в принципі, використовувати якби пластик. Але побачимо по роботі, сітка в будь-якому випадку буде різатися. І так само плюс для того сітки, оці буртики, що, можливо, десь не ідеально рівно вріжеться, ну, бджілка не вийде. Тобто весь цей бортик прикриє для виходу бджілки. А ось цей отвір, який багато хто геть не знав, для чого він пристосований, і говорили, що для зайвої вологи, щоб виходило, тобто випаровували сироп і так далі. Але дане місце є створене для канді, тобто тут кладеться із середини. Тут у нас є також, ось, може замітити, пас невеличкий. Сюди кладеться сітка, прикручується. І до цієї сітки, ну, тобто вона вже тут знаходиться, сіточка, зверху кладеться канді. Канді при температурі бджілок трішечки розігрівається і поступово проходить через сіточку, і бджоли знизу дістають. Класна задумка, мені сподобалася, в принципі, я її зробив в ідею, тобто воплотив цю ідею в реальність, тобто так, як вона має бути. Зробив ось такі ручки для зручності, так як мені багато хто писав, що ручки в годівницях треба, роби ручки, бо я був проти ручок, щоб не провокувало людину підняти із сиропом, тобто щоб не розлити і так далі. Тому я не робив ручки, але як просять, то я, в принципі, зробив ручки, нехай будуть, плюс вони зручніше роблять і
більше візуальний вигляд, більш приємніший, ніж просто квадратна коробка. Тому якось так, зараз поставлю на восьмирамковий і покажу, як він виглядає. І так, друзі, ось так виглядає годівниця із сіткою вже. Тобто вкручена ось тут сіточка, як бачите, і прикручена, так як такі наш квадратик вставлений такий. І, в принципі, все шикарно прилягає. І можна використовувати навіть ось такий самий пластик. Тобто для дрівнення ось є хімікслайновська годівниця і наша. В принципі, що ви розуміли, це є, ну, практично копія. Зараз відлили вже близько 30 таких годівниць. Так, у нас таки ще є дизайнерські рішення з боку. В принципі, так, щоб зберегти ціну хімікселіновського годівниці, бо так, як в нас стараємося ціни підганяти повноцінно. Це у нас корпуса моноліт, також є вже днище, два літочка, також є з перегородкою. Можливо, хтось хоче пустити слабачків в зиму, на даний момент є можливість придбати ось такому вигляді. Тобто два корпуса 145, дно, годівниця, бо якщо вам потрібно, не потрібно, і дах. Дах, правда кажу, ще не тестували, але думаю, сьогодні-завтра протестуємо. Ми зробимо прорізь ось тут, в цих корпусах, для того, щоб ви могли спокійно поставити заставну, перегородку і, в принципі, пускати слабачки в зиму. Відстань між літками тут нормальна, і бджілки путатись не будуть, матки також облітатися тут повинні добре. Тому ось такий, в принципі, рішення може бути і буде непогано. Тому, хто хоче пустити слабачки в зиму, як варіант, ми проріжемо, це буде безкоштовно. Попросту, що ви собі могли пустити слабачків в зиму. А в дальнішому випустимо корпус, це ближче буде до вересня місяця 300-го, то, в принципі, будете користуватися просто як наставками. Тобто, просто корпус поставити, там вже буде одразу ось така прорізь по всьому корпусі. І також, якщо буде потрібно, можна також замовити ПВХ-пластик. Ну, ПВХ-пластик треба замовляти хоча б за 4 дні, так як воно, я замовляю на порізку, воно мені приїжджає, ми його ставимо і так далі. ПВХ-пластик буде коштувати близько 90 гривень. Тому, друзі, якось так. А ПВХ-пластик – це є пластмас, який, ну, твердий. Тобто це не ППУ, це нічого, це пластмасова така заставна перегородка повноцінна, яку бджоли не прогризуть, і вона буде вам слугувати просто роками. Просто роками. Тому якось так. Про днище більше обзор я вам розказую в наступному відео. Тому, друзі, якось так. Ось така комплектація і ще дашок. Може бути спокійно працювати і вас радувати. Так що, друзі, якось так. Ще раз покажу годівниці, тобто також є відділення для канді. Так само, і тут є відділ для канді. Але, чесно кажучи, є задумка в мене його забрати, бо це лишня робота на рахунок сітки, так, тут зовсім інші розміри, і треба підрізати. І, по-друге, я поговорив з людьми, багато хто каже, що там, в принципі, не є потрібне. То, в принципі, та сама вартість буде годівниці, я можу попросту здвинути ось сюди це все. Ті, хто домовили, тобто там вже відливається 30 годівниць і ще доливаються, тому ті будуть такі. Тобто, як ми домовлялися, такі вам і поїдуть. А в дальнішому, можливо, через місяць ми переробимо, щоб повноцінний був відділ, плюс додаються якісь літри зо дві об'єму годівниці. Тому якось так. Дощик розпочинається, тому будемо закінчувати. Тому якось так. Кому цікавлять ось такі вулики, монолітні, які працюють разом з хіміксиленом, все бомба, тому кому цікаво, звертайтеся, без питань, відлиємо і відправимо. Відправляємо впродовж 2 годин. Так що, друзі, якось так. На цьому з вами прощатися. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні! Пока!